для мене ця книжка була спробуй громче трошки вагомою. Вона, так би мовити, мене надихнула відповісти на питання, чи загрожує нам тоталітаризм. Я вважаю, після цієї книжки, коли я її прочитала, що тоталітаризм нам не загрожує, бо якщо в умовах вже сформованого тоталітаризму вижила ОГКЦ, і вижили люди вірні ОГКЦ, і вони, і віра ця поширювалась в умовах сформованого тоталітаризму. То є це цілі регіони, для яких повернення до тоталітарного режиму просто неможливо. Це ані морально, ані духовно, ані етично. Але я би сказала, що нам загрожує регіональний тоталітаризм, бо якщо є регіони, в яких люди пошепки зараз розповідають один одному, хто як голосує, то ми маємо... Пане Ярослав, ви нас чуєте чи ні? Ярослав, ти чуєш нас? Ні. Він не те саме, він зняв наушники. А, він зняв наушники, ну тоді припустимо. То ми маємо ситуацію, при якій є загроза для існування самої держави, є загроза для існування людей в цих регіонах, де вони не можуть проявляти себе як вільні і незалежні люди, де вони залежать від сучасної влади. І тут ця книжка і її досвід є просто неоцінимими. І я би сказала, що загроза тоталітаризму буде в цих регіонах тим менша, чим більше інформації вони будуть отримати від нас. І для нас завдання наше перше найсуттєвіше – поширювати цю інформацію. Поширювати цю інформацію, давати людям знання про те, що відбувалось в їх історії, що буде відбуватись в їх історії, якщо кинути на неї такий погляд із минулого і на сучасне, і як це буде відбуватись, якщо у них є ті цінності, які були у людей, які були вірними ОГКЦ. От все.